Заходь. Раз. Чути? Чути чи ні? Почекай за 30. А. Супер. Це послання. False.
щоб написати. Всім привіт! У нас на годиннику 18:00, але я думаю, ми 5 хвилин ще почекаємо, поки хтось може добіжить, дойде, хтось знайде, хтось заблудився. І тоді почнемо. So we'll have like 5 minutes before we start, and to wait for some people that are currently absent, maybe they still try to find this place. Як настрій після пар? Завтра п'ятниця, буде чудово. Завтра п'ятниця? Ну да, все правильно. Да. Защита. А це не мішає? Та ні, нормально. Ні, покажи мені. Не дивись на нього. Сорі? Це дуже подивилися. А хоча, а це може ви подумаєте? І як ми туди поставили? А чому Обично. не поставили? А не можна зробити два стільця, а на стілець оце? Два стільця на телефоні. Тому що розумно зелений світ. Не так все. A bit better? No, not so many sun, no? No more. Зараз ми щось зробимо.
Що ж, на годиннику 18:05, як і обіцяли, починаємо. So it's 6 p.m. as we promised, we now start. Спочатку скажу всім привіт. Рада бачити вас всіх в цій залі, тих людей, які цікавляться наукою. So now we say hi to all those people gathered here. We are pleased to see you, all those people who really appreciate science. І свою лекцію я хочу розпочати з того, взагалі, для чого нам потрібна наука. І що це таке? So we want to begin our lecture with a brief thesis. Why do we need science at all, and what is it, the science? Я вважаю, і взагалі не мною вперше було сказано, що наука, вона є фундаментом, який закладається в встановленні себе як успішного лікаря. So we think that science is a fundament for every successful doctor. Тому дуже важливо починати будувати її саме зі студентських років. So your scientific work must be built from your student years. Звичайно, можуть бути досить багато відговорок, що у мене немає часу, я не знаю, з чого почати, я не знаю, про що писати, дуже тяжко поєднувати з навчанням і так далі. Of course, you may say something like, I don't know what to start with. Probably I don't have time, or I don't have a right supervisor, or it's problematic because I have little time because I spend too much on studying or something like that. Але я можу вам довести на власному прикладі, що ви можете набагато більше, і це все реально. І, відповідно, ви можете стати краще, ніж я. But we want to prove that you really can do that and you're capable of doing great scientific work. Наша лекція буде складатися з двох частин. В першій частині ми поговоримо про те, що таке міжнародна організація, як стати її членом, що дає членство в міжнародних організаціях і взагалі як до них долучитися безкоштовно. So our lecture will be divided into two parts. The first part will include information about what is an international organization, how to become a member of one, and what does membership give to you, and how to become a member for free. Далі у нас буде коротенька перерва і
Друга частина лекції буде, в другій частині лекції ми поговоримо про те, як потрапити на конгрес, взагалі, що робити на конгресі і, відповідно, як не втратити можливості, які ви можете там отримати. So then, as you can see, we'll have a little break, and after that we'll have the second part of our lecture, which will include how to get to the Congress, what to do there, and how to get the best experience from it. Але хочемо вам розпочати ще з такого маленького вступу. Хочу для двох людей подарувати, для учасників, 2 бейджі з ЄРС Конгресу з Мілану, які привезли з Мілану. В цих бейджах фотокартки з Мілану на пам'ять, які можуть стати вам талісманом і принести удачу. Які умови, щоб їх отримати, це перше, зняти відео коротеньке з сьогоднішньої лекції або фото, відео, і відповідно позначити студентів міжнародний комітет і мою сторінку. Далі Марія буде фіксувати тих, хто позначить, виконав всі умови, і через рандомайзер ми оберемо переможців. So Але я пропоную, щоб один бейдж був для українських студентів, один для міжнародних, щоб було все почесно. So let's now talk about our gifts. Maria prepared for you 2 badges with postcards from Milano, and it was given to her by the ERS during the Congress, and she wants to gift it to those people who record the video during our lecture, or take a photo and then post it in Instagram. While marking her private account, also the account of our international department and the self-government of Benu. Maria will check if you did all of this correct, and then we'll randomly choose 2 people, one from the foreign students who compete for the prize, and one from our Ukrainian students too, so that process will be pretty fair. Наступний слайд. І почну з того, взагалі розповім, хто я така і чому я тут, власне, перед вами виступаю. Мене звати Цибень Марія, я студентка 5-го курсу 96-ї групи, навчаюся за спеціальністю педіатрія. So let me present for you Марія Цибень, student of the 5th course, pediatrics. Щороку я беру участь в наших локальних університетських конференціях, це перший крок в науку. Також беру участь у українських конференціях в різних містах, в Івано-Франківську, Дніпру, Львівському медичному університеті, відповідно. І цього року в мене вийшло вийти саме на міжнародний рівень. І я хочу поділитися саме, як я це зробила, і сказати вам, що ви можете зробити ще краще це, ніж я. So Maria takes part in all of our local congresses and conferences. Also, she takes part in all Ukrainian ones. As well, this year she achieved some kind of international level. She visited a congress in Milan, as I've said, and she also wants to share her experience with you. Отож, почнемо з того, що таке міжнародні організації, взагалі, що дає членство в міжнародних організаціях. Міжнародна організація, взагалі, це об'єднання більшості лікарів, але до нього можуть долучитися і студенти. Це об'єднання за певним напрямком. Тобто, якщо мене цікавить кардіологія, є кардіологічне об'єднання. Не лише європейське, може бути якесь взагалі інтернаціональне об'єднання, може бути якесь локальне, тому що в Україні також є Українська асоціація кардіологів. Може бути Європейська асоціація кардіологів, може бути інтернаціональна асоціація кардіологів. Тому це об'єднання фактично лікарів за певним напрямком. So, first of all, let's talk about what is an international organization. And basically, it's some kind of collective or a group of people united by their trade, so they may share experience between themselves. And there are different kinds of these unions. They can be divided by trades, so they can focus on cardiology or pediatrics or thoracic surgery, something like that. Or they can be divided into
international ones, or European or local, such as that. Відповідно, я сказала, що в Україні також існують такі організації, але я пробувала до них долучитися, і мені всі сказали плати. Тому, власне, я вирішила піти трошки далі і стати членом міжнародних. Ну, такий от парадокс. So also, of course, we have Ukrainian unions, and when Maria tried to join one or another, they just say, please pay up. So that's why she decided not to join them and try joining international organizations which can give you a membership for free. Взагалі, що дає членство? Тобто, що ви отримаєте, якщо ви до нього долучитеся? В першу чергу вам на електронну пошту будуть присилати різні варіанти, якщо ви можете долучитися до вебінарів, безкоштовно, якщо ви є членом, до різних курсів, підвищення кваліфікації або ще щось, які також є і для студентів, доволі непогані є курси. Також ви можете долучитися до конгресів, подати свої наукові роботи в певний термін безкоштовно, це дає членство, тому що якщо ви не є членом цієї організації, хочете подати свою наукову роботу туди, це буде платно. So what does membership give to you? First of all, you may get all those emails. Організації ви також маєте можливість поїхати на міжнародний конгрес, як я сказала, подати свою наукову роботу, і це доволі можете навіть отримати грант на те, щоб вам оплатили цю дорогу або оплатили взагалі участь у цьому конгресі. Наступний слайд. So if you become a member, you'll also be able to join different congresses and of course to present your scientific work there. Also, you may be granted some funds to spend during your travel or on your travel. But of course, it's something that is secondary. Наступний слайд. І як же ж долучитися до міжнародних організацій? Я є членом 4 міжнародних організацій. Це Європейського респіраторного товариства, Європейської академії педіатрії, Європейської академії неврології, а також Американського товариства серно-торакальних хірургів. So Maria is a member of European Academy of Pediatrics, European Academy of Neurology, also European Respiratory Society, and American Thoracic Society. І хочу на прикладі Європейського респіраторного товариства показати вам, як же стати безкоштовно членом. Адже це об'єднання, воно є найбільш максимально відкритим до студентів і взагалі воно є відкритим до нових членів, тому що ви можете фактично за декілька кроків бути його членом абсолютно безкоштовно. So we'll try to show you how to join an international organization with the basis of the ERS, because it's very open to new people and it's very easy to become a member of that organization. Отож, розбираємо по крокам. Перший крок – це в Google просто вбиваєте слово ERS, це European Respiratory Society. Дякую. Європейське респіраторне товариство і шукаєте, по-перше, в вкладці переходите і шукаєте вкладку The Society. Наступний склад. Далі в цій вкладці ви знаходите ERS Community і ERS Membership, тобто ERS членство. So it's very easy to get on their website. You just need to type it on Google and then you can access these pages, society, and then you'll get these few buttons in the ERS community bar. Then you just need to click the ERS membership. Ця вкладка вас переносить на те, що ви можете стати Become a Member, і там є різні види членства. Перше членство цього як ви можете долучитися до нього безкоштовно, але якщо вам є лише до 40 років. І European Respiratory Society – це Європейське респіраторне товариство. Фактично це для тих людей, хто цікавиться пульмонологією. Ви можете стати безкоштовно, якщо вам є до 40 років, просто подавши анкету, заповнивши заявку.
Можна долучитися до нього, якщо ви хочете платити якісь внески, але зазвичай просяться тих людей, яким вже є після 40 років, тому що вважають, що лікар 40 років, він вже має платити, він вже заробляє і він вже успішний. І також ви можете стати членом, в разі, якщо ви хочете фінансувати, тобто бути спонсором саме цього товариства. So, of course, you're able to join this society for free, and it gives you all kinds of things in there. But that is if you are below 40 years old, because it is said that if a doctor that is more old than 40 years old, he already must be a professional, and so they need to pay money for becoming a member. But also, if you are even below the age, you can be a sponsor of this society too. Далі ви заповняєте анкету. Вам на електронну пошту приходить лист про те, що ви маєте підтвердити те, що вам є до 40 років. So at first you get an email and you need to prove that you are below 40 years old. Send your passport information or Ви something like надсилаєтесь просто фото свого паспорту. Бажано, щоб воно було більш якісному світлі, щоб розглядали, що це дійсно ви, і вам до 40 років. На це все вам дають 10 днів, тобто, коли ви заповняєте анкету, перевіряйте свою електронну пошту. that. Yeah, so it's the information from your ID card or something like that, and they just need to verify your person, that's all. Далі, коли ви все-таки підтвердили, у вас є мій ЄРС, тобто у вас є аккаунт в цьому ЄРСі, відповідно за даними, якими ви там вибрали собі пароль і свої логін, ви входите в свій кабінет електронний і обираєте напрямки, які вас цікавлять. Я вибрала це педіатричні респіраторні інфекції, також епідеміологію і фармакологію, лікування саме. І що немало важливо, ви вносите правдиву інформацію. Тобто, якщо ви з України, то ви пишете, що ви з України, а не з United Kingdom. Тому що потім, коли ви будете реєструватися на якісь заходи, воно буде автоматично підтягуватися. Тому краще вносити все одразу правильно. So this is your main page in the ERS, that's like your account, and you just type your information that you use during the registration, and you get access to all of that. You can choose from different courses, for example, pharmacology or pediatrics or thoracic surgery, it doesn't matter. You may choose from all of the list. Then you, what did you talk about? Ну, що обираєш і правильно назвати. Yes, and you need to put correct information during your registration, because there may be some issues, and all the data that will be used in the future will be like signed with this account, and all the information in there. So you may need to put your true country, your true name, surname, and all the information. Далі внизу ви бачите вкладку, ось таку My Membership Number. Це ваш особливий номер. Перша, а далі вас показує такий повзунок, це скільки ви є активним членом. Взагалі, коли ви заповнили анкету і підтвердили її, ви є активним членом на рік. Безкоштовно. Далі ви можете попросту його поновлювати. Тобто, якщо ви завершиться, як у мене я вже 45 днів можу бути членом безкоштовно, ви просто заходите сюди, поновлюєте своє членство, нажимаєте вже одну лише кнопочку і ви знову член ЄРС. І відповідно, якщо вам потрібно підтвердити своє членство цьому об'єднанні, ви просто нажимаєте кнопочку Get сертифікат і вам видають сертифікат, що підтверджено. So there is a line filled there, and also it fills during the year, because your membership is just for 1 year, but don't worry, you can just re-registrate and it will automatically start a new line like this. So it says that Maria is an active member of the ERS for 45 days. And also you can get a certificate
that verifies your position as a member of the ERS. Також поговоримо про інше членство. Я є членом Європейської академії педіатрії, і туди, щоб стати членом цього об'єднання, було доволі складніше попасти, тому що вони хотіли, щоб ви надіслали своє резюме. Як написати резюме, як правильно, що туди вносити, тому що всі ті самі пункти, там не було саме в цьому об'єднанні, що вам до 40 років надішліть паспорт. Ні, там ви заповняєте анкету, вказуєте, там, правда, мене просили вказати, коли ви закінчили університет. Я сказала, слухайте, десь в 19-му році. Тобто, але вони це не перевіряють, тобто можна стати безкоштовно. Але попросили надіслати своє резюме. Відповідно, якщо ви хочете стати членом саме міжнародного товариства, резюме має бути на англійській мові. І що має містити резюме, як його правильно скласти, ви можете дізнатися на курсі Віталія Леонідовича по Бересті, які будуть стартувати згодом. І він дозволить відкрити саме попередню реєстрацію для того, щоб побачити, скільки бажаючих є, тому доєднуйтесь, заповняйте форму. Він вам все розкаже, тому що ці курси я проходила сама. І, власне, за допомогою цих курсів я поїхала на цей конгрес, тому там буде точно покрокова інструкція і набагато більше власного досвіду. So as you remember, Maria is a member of European Academy of Pediatrics, and it was harder to join that kind of organization because they don't only require your ID card, they also need your curriculum vitae, and that is a document where you need to write like everything about your professional life and what you achieved, your scientific works, etc. And of course it was pretty hard to write one because it like needs information like when did you end your study, where did you get your diploma, and she doesn't have a diploma even now. So but she anyway typed like 2019 and they still allowed her to join, and to get all the necessary information about how to get on the Congress, how to write all of this stuff, you may need to registrate or even pre-registrate for the course of School of Grants, and to join courses of Poberezhets Vitaly Leonidovich, because he can teach you everything about that, give you even step-by-step instruction how to get on the Congress, what to do there, what kind of people to speak with, etc. Everything. І також я пробувала стати членом Американської академії педіатрії. Я вам розкажу свій досвід, тому що я заповнила анкету, начебто можна було подати її безкоштовно, тому що деякі членства кажуть, да, ви можете стати безкоштовно, якщо ви молоді, якщо ви студенти. І відповідно я подала свою анкету, подала своє резюме, а на електронну пошту присилають, вау, яка ви крута, заплатіть. Тому заплатити – це найлегший варіант, тому що коли ви заплатите, ви можете стати членом будь-якого товариства, і це найпростіше. Але як стати безкоштовно, це вже потрібно трошки постаратися. So this is a tricky one. It's an email from American Academy of Pediatrics, and Maria tried to join it, and it was said that you can join for free. But in the end, in this email, they say something like, "Wow, you're cool. Your scientific work is so great, but please pay up." So why do you even need that, even if you could join one for free? Якщо сказати про те, скільки коштує членство, це, взагалі це не дуже велика сума, це десь $150 за рік. За членство на рік
тобто одного учасника. Але якщо так взяти, я хочу бути членом лише не одного, а 4. Отак 4 на 150, ой, $600 студенту 5-го курсу медичного університету за рік нема куди подіти. Тому є шанс стати безкоштовно, треба його використовувати. Basic membership costs around $150, and you may say that this is not that big of a sum, but then you can imagine if you're into joining different organizations, 4 or 5, and so the checks they just sum up, and it will be around $1,000, and it may be not a wise idea for a student of the 5th course, for example, and how to spend your money. Відповідно, я також є членом Європейської академії неврології. До цієї організації я також долучилася шляхом надсилання свого резюме, і відповідно вони мене прийняли. Як ви бачите, вони роблять розсилку на різні вебінари, курси, якісь просто новини в їхній організації про певні івенти, події, і ви можете також до цього спробувати долучитися. Безперечно, можуть бути розсилки і на платні курси, тобто це не означає, що ви стали членом, все, для вас це буде безкоштовно. Ні, вони також проводять і платні курси, але зазвичай для членів є знижки. Приміром, навіть на конгресі я хотіла купити, мені потрібно було купити книжку саме респіраторної медицини. Звичайна ціна була 85 євро, а для членів 70 євро або 65. Тобто вони дають знижки, навіть якщо це якась цінна річ, тобто для членів все-таки є якісь поблажки. So these are the emails from European Academy of Neurology, and there are different kind of information inside them. So they may invite you to some kind of congresses or online lectures. Also, they may just share their news with you. But it's not only about courses that are free for you. Of course, some courses they post you need to pay for them, and it is like their business, and also you may want to join them, and they will actually give you a discount if you are a member already. Якщо ви ще студент, тому що по факту досвіду як такого ще немає, про що писати в своєму резюме. Ти такий думаєш, досвіду роботи нема, я лише вчуся, але насправді можна написати і ваші можуть навіть кудись прийняти з цим. So this is once again about curriculum vitae, which you may need to include in your application form, and we already told you about courses that teach you step by step how to write one, what to include in there, because you may need to also prove your scientific work or your experience in some kind of field, which you may or may not have, but it's all in the course. And also this course that we talk about, the school from the School of Grants. І я знайшла сайт, на якому є збірник посилань саме на різні організації. Я не скажу, що це прям панацея, тому що там немає Європейського респіраторного товариства у списку, тому вже можна поставити великий мінус, але на цьому сайті зібрані лінки деяких організацій, які можуть вас зацікавити. Також якісь фундації, де також можна отримувати гранти, стипендії, і я думаю, якщо ви просто поцікавитеся, то вона стане в пригоді. So this is the QR code for different links of different societies, both European and international. Though it does not include the European Respiratory Society, so that's some kind of a bug, but you may use it to access different other societies.
І також хочу ще зробити коротенький відступ про те, що про гранти. Взагалі, що таке грантові програми? Це якби стипендія або грошова допомога, яку ви можете отримати саме на travel грант, це може бути грант на дослідження за кордоном, також це може бути грант на те, щоб представити свою роботу. Сума варіюватися може бути від 300 євро до декількох тисяч євро. І відповідно я хочу вам показати, чому я ставила саме цей слайд. Ось це ссылка на розсилку грантів таких. Я підписалася на її ще минулого року. Вони на вашу електронну пошту надсилають, приміром, гранти приміром, підтримку USA, Канади. Також попередньо я дивилася, були гранти на те, щоб поїхати на дослідження в Канаду, які даються там на довгострокові, це більше 6 місяців. Ви можете отримати допомогу, фактично грошову. Вона не завжди може покрити вам все, але все-таки це краще, ніж нічого. So let's first of all talk about what is a grant, how can you spend it. So a grant is some kind of a charity from organization, it's some kind of help for you, and it may differ by some and by how you spend it. So it can be like a few $100 or a few thousands. You may use it for traveling purposes or for example for your research. Also, what about this site? So it was included because you may just check different grants that can be given to you. And as you can see, they're from different countries and for different purposes. So you just may look what's more close to you. Ну, а поки перерва зараз оголошуємо, я прошу вас пройти опитування, але вибачте, будь ласка, лише українських студентів, тому що це опитування саме про моє дослідження, наукову роботу, яке буде в подальшому далі допрацьовуватися. Тому я буду вдячна кожному, хто це зробить, і особливо, якщо ви поширите ще по своїм чатам. Да. On this QR code there is a survey of Maria and it's related to her study, and we apologize to our foreign students because it's very specific and it needs to meet some requirements. So only Ukrainian students can send their information, so that is valid. Yes, and now we have a break for 10 minutes. Може чуть менше, ніж 10 хвилин, бо це ми пізно закінчимо. 10, да? Ми залишаємо для українських студентів, чи ми на інстаграм переключимо? Так, на інстаграм. Це не робоче, тоді ми на інстаграми повертаємо. Так. А скільки дивиться?
Це в інституті. Можу просити таке ваше, що там є? Перше сфоткала, як ви мені будете вказували, що це получилось. Що ми попали? Софія, все нормально. Я п'ю таку чину, не можу, що я посів просто понимаю. Може в кінці вже получився всього, там де понятно, це вже коли. А що да? Що да? Что-то сказать надо, так мы за деньги. За успішні діти.
These lectures need to continue our lecture. Так, ну що ж, будемо продовжувати. І друга частина доповіді ми поговоримо про те, як потрапити на конгрес і що взагалі на ньому робити. So during our second part of our lecture, we'll talk about how to get to the Congress and what to do during that. Після того, як ви стали членом якогось товариства, вони зазвичай про такі події сповіщають членів, тобто, що буде організовуватися конгрес. Приміром, цього року він організовувався з 7 по 13 вересня в Мілані. Це конгрес Європейського респіраторного товариства. So once you become a member, they may send you information when one or another Congress begins and where. And this year, Congress was held in Milano during from 7th to the 13th of September. Що потрібно було зробити, щоб взагалі на нього потрапити або хоча б спробувати це зробити, туди попасти? Найперше це написати наукову роботу і, власне, або краще її зробити наукову роботу, тому So first of all, you have to meet some kind of requirements to get on the Congress, and you have to do some kind of scientific research. якщо ви мали досвід написання наукових робіт саме в Україні, вони доволі схожі, тому що ви подаєте на цей конгрес лише тези, але тези відповідно англійською мовою. So if you already have experience of scientific work in Ukraine, you may use it, and they only need your theses in the application form, and of course you will have to translate all your points in English. Цього року я працювала над співавторством. Моїм співавтором був Станіслав Шкондін, він є тут присутній. Ми працювали саме над дослідженням мобільних додатків в Україні. Я хочу показати вам, як вигляд тези, які можна вести на такі заходи. Ось такі плакати. Це, власне, вигляд наших тез. Тези це вже оформлені, якщо вас прийняли на конгрес, ви маєте такі зробити. Є тези просто письмова форма. Для початку, щоб просто податися на конгрес, ви подаєте лише тези в письмовій формі англійською мовою. This year Maria worked in co-authorship, and they needed to create such a poster and to fill applications with their points, and this is something you may need to do to visit different congresses. Як обрати тему для дослідження? Насамперед, зазвичай попередніх конгресів є збірник тез. Він є у вільному доступі. Тобто ви заходите на той конгрес, який ви хочете потрапити, скачуєте цей збірник і дивитеся, які теми прийняли. Тому що в цьому збірнику будуть тези лише ті, які прийняли. Там не буде тез, яких не прийняли. Тобто ви дивитеся актуальність тем, ага, така-то тема, була цікава. Тобто, а якщо я зроблю похоже дослідження в Україні? І відповідно таке можна зробити, і таке, власне, запропонував мій науковий керівник зробити. You also need to choose a topic for your scientific work, and it may be difficult, but there is
some kind of a list which you may use to see what topics are important or what topics are interesting for this particular organization, and it only includes this list of topics includes only these one that are verified and that were approved by such congresses. Роботу, над якою ми працювали, їх було дві. Або фактично це була одна робота, яка мала дві частини. Я розкажу, з якою я поїхала на конгрес. Це було власне дослідження мобільних додатків для хворих людей з астмою, саме і хоза, і відповідно аналіз лише для Android-пристроїв. А друга робота це власне оцінка якості оцінка якості цих додатків для пацієнтів з астмою і хозом за європейськими критеріями. So there were two theses that Maria prepared, but she went there with only one of them. This includes these two titles that you can see on the screen. She went with the apps for cold, mobile apps for cold and asthma patients in Ukraine. And the second one was about analyzing quality of different Android apps. Наступним етапом, або можна було б сказати, що це він має бути першим, перед тим як почати наукову вести, тобто робити наукову роботу, яку ви будете подавати безпосередньо за кордон, це вибір наукового керівника. І що не менш важливо, науковий керівник має бути просто зацікавлений в тому, щоб ви туди поїхали. Тому що якщо він скаже, ну да, роби щось сама, повірте, ви не отримаєте великої підтримки в цьому, і ви фактично будете все саме на собі тягнути. Тому досить важливо знайти людину, яка в кращому випадку була там і дійсно проходила це все сама, і вона дасть просто неоціненні поради. А в другому випадку це те, що вона тебе підтримує, як би тобі не було тяжко. So the most important thing is how to find the right supervisor. Because if you have a supervisor that is not interested, not motivated enough in your scientific work, it will be difficult for you to get to the Congress or to even prepare some kind of theses. And there are two qualities for your best supervisor. He, of course, must be pretty empathic towards you and help you in difficult situations. And of course, he or she needs to be pretty experienced to really help you with the field of study. Моїм науковим керівником був Побережець Віталій Леонідович, а також Демчук Анна Васильівна і Мостовий Юрій. Це працівники кафедри пропедевтики внутрішньої медицини. So the supervisors were Віталій Побережець, Анна Демчук і Юрій Мостовий. Марія. І хочу поговорити ще за не менш важливу річ, як дедлайни подачі вашої наукової роботи на певний конгрес. Взагалі, асоціації виставляють ці дедлайни і безкоштовно можна було подати до 1 грудня. Це тези. Далі, якщо ви подаєте їх пізніше, це вже платити 75 євро. Просто, щоб їх подати, не щоб їх прийняли, а щоб їх просто розглянули. І якщо ви подаєте взагалі пізніше, то відповідно 150 євро. So now let's talk about deadlines which really exist, and if you are submitting your application in time, you will not have to pay for it. But if you are late or if you are too late, you will have to pay, for example, $75 or 150 euros. My apologies. 75 euros or 150 euros. And it is not on. It is only for them to be reviewed, and they should not be approved. І ще хочу додати стосовно цього, що подати тези безкоштовно можуть лише члени цього товариства.
Тому що, щоб подати, якщо ти є не членом, ви можете також подати, якщо ви не є членом товариства, але відповідно це вже не буде там до 1 грудня вам безкоштовно. Ні. Там буде просто розцінка, щоб подати тезі, така-то сума. Тому є переваги на членах. Далі. Крім того, коли ви подали тези, ви можете отримати грошову допомогу. Тобто або так званий travel грант, щоб поїхати на цей конгрес. Це заключається в тому, що ви fellowship програм заходите туди, коли після того, як ви подали вже, або не так, саме в той момент, коли ви подаєте ці тези, ви можете подати ще заявку на отримання грошової допомоги. So also you may need to be a member of one society because they may charge you with some payments if you are not a member and you put your theses into the application forms. And also there is such thing as the fellowship program that may give you some kind of travel grant, and to access it you just need to write your 500-word motivation why you should be awarded this kind of grant. Але для того, щоб подати цю заявку, там є така умова, доволі цікава. Ви маєте написати мотивацію лише у 500 слів. Це дуже мало, повірте, тому що ви маєте описати свою мотивацію, чому вам мають дати ці гроші, щоб ви поїхали туди. Тому що таких бажаючих буде доволі багато, щоб отримати гроші. І відповідно коротко, чітко і лаконічно потрібно сформулювати, за що вам мають дати 300 євро. So it's like there is a word limit, and it's very hard to formulate all the things right in it, and there are a lot of competitors for these 300 euros, so you may need to write something really important that those who will review your motivation list, that they will appreciate it and put this as important facts. Але така штука не обов'язкова. Ви можете просто подати тези і не подаватися на цю програму. Тобто це якщо вам потрібні ці кошти або ви хочете їх отримати. Тому що можна податися, можна ні. Якщо ви можете заплатити собі абсолютно все, то будь ласка, їдьте за свої кошти, ніхто вас на цьому не стримує. Ви навіть можете заплатити кучу грошей, щоб прийняли ці тези, щоб туди поїхати. Маєш гроші, плати, все, будь ласка, для тебе двері відкриті. Але складніше, коли ти студент і ти ще не заробляєш, тому ось така штука є і потрібно нею користуватися. Тому що а як правильно написати цю мотивацію, ви можете знову ж таки вас навчить Віталій Леонідович Побережець на своєму курсі. So once again, you may or may not actually join this program. You can just pay for all the charges yourself, for your travel, for your application, for your membership, but it will cost you quite a large sum. And if you want to learn how to access these programs and how to gain money for your scientific work, you may join, you may fill a pre-registration form in the School of Grants, like Побережець Віталій. І так склалося, що цього року 2 роботи наші з Станіславом прийняли. Ви це можете так само, коли ви їх подали, відповідно вам приходить повідомлення, що зайдіть в свій електронний кабінет і чи їх прийняли, там буде accepted або не accepted. Дуже важливий нюанс. Якщо ви подали свої тези саме в Європейському респіраторному товаристві, ви не можете їх представляти онлайн. Ви мусите туди їхати. Чи вам дали грант, чи вам не дали грант. Тому що негласне правило є таке, що якщо ви не поїдете їх представляти, ви отримаєте бан. І ваші тези наступні можуть просто не прийняти, хоча офіційно такої штуки немає, але я про неї як дізналася, так думаю, що ж ви раніше це не сказав. So both Maria's and both of her co-author theses were accepted by the society, but there is one strict rule, and it is said here that there is no kind of online presentation.
it is not possible. So you must come to Milano to share your presentation, share your scientific work. And she didn't know about it from the start. Після того, як ви дізналися, що ваші тези прийняли і вам потрібно їхати все-таки їх презентувати, вас попросять власне надіслати коротку презентацію цих тез, як ви їх читаєте на 5 хвилин. Тобто ви маєте записати голосове в цій же програмі на 5 хвилин. Погано видно. На 5 хвилин ви маєте записати голосове повідомлення, трансляцію про те, що ваші тези вони відповідають тому, що ви написали, тобто, що ви їх представили. Тобто, якщо тема в мене там було дослідження додатків, то ви маєте представити їх, презентувати в цьому голосовому повідомленні англійською, чи вони насправді дійсно відповідають, і у вас вже має бути готовий плакат. Далі буде там. Перейдемо далі. А ні, не буде. Я забула вставити. Значить назад. Буде готовий плакат, ось тут можна трошки побачити. Онлайн, в PDF форматі має бути, і ви маєте його туди ж знову загрузити. Тобто, коли тези прийняли, вже є чіткі дедлайни, що ви маєте робити, які наступні кроки, вам про це пишуть на емейл. So, first of all, there are a few things you may need to know. The first one, you'll be required to send an audio file in which you need to speak about your project and retell your theses, so they may check that you are truly representing the specific topic. And the second one is that you need to upload your poster in PDF format, so they may listen to your audio and see your poster. Після того, як ви загружаєте свої тези, відповідно, у вас є вкладки, куди ви саме маєте загрузити це голосове повідомлення, і відповідно вони просять це все робити в PDF-форматі. Тут коротко прописані всі вимоги. Нижче слайд. Це коротко про те, що це все не так легко робиться і не варто робити це в останній день, тому що програма настільки висне, що ти чекаєш просто цілу годину, щоб воно прогрузило твоє голосове. А потім, коли в тебе інтернет зависне і воно все зривається, то такі нерви. Тому не робіть це в останній день. So, you have all the links to which you may send those audio or PDF files, but you don't have to do that on the last day, because then you won't believe how much this site is lagging when you try to do that, and you may experience all kind of errors. So just do that a few days prior. Також вам можуть попросити включити QR-код цей на ваш постер сюди, але науковий керівник сказав, цього робити не треба, тому не все, що вас тут просять, треба робити. So there is also a QR code here which is also related to the poster, but you don't actually need to do that, and Maria's supervisor said that it is not necessary, so you may just exclude some things from your to-do list. І може бути така ситуація, що тези прийняли, а грант не дали. Власне, така штука сталася зі мною. Тобто, ми надіслали тези, їх прийняли, і тут кажуть, що ні, ми вам не дамо грошову допомогу. Тобто ці 300 євро, на які ми подавалися. Що тоді робити? І, власне, що робила я? So Maria experienced that kind of situation when your theses are approved. You can go to the Congress, and but there is no funding for that. She wasn't granted some kind of money for her travel. So you may experience some difficulties, and we'll tell you how to deal with them.
Звісно, що їхати. Тому що ви отримаєте бан на 5 років. Well, of course, you must go there because ban for 5 years is not accepted. І відповідно, я не скажу, я не дуже прям горіла бажанням витратити кучу коштів на цю поїздку, але так сталося, що в мене мої наукові керівники знайшли фінансування з власне спонсорів моєї подорожі, які оплатили мені фактично участь в цьому гранті, тобто участь в цій конференції, в цьому конгресі. І це ще раз підтверджує те, що вибір наукового керівника, він має бути все-таки доволі обдуманим. So, if you're not granted money, you may experience different difficulties, but then again, it is very important to have an experienced supervisor, because for Maria it was very important to have one, because he found people that granted her money for her travel. Спонсором, власне, того, що я поїхала на цей конгрес, стала компанія, яка також займається діджиталізацією і виготовленням додатків. І, відповідно, вони оплатили мені участь в конгресі. Це 300 євро коштувало. Далі. Прикладаю, далі. Who was these people? It was an organization that was prioritizing digitalization, and so this topic was related to Maria's studies, so they granted her money to travel. Але що ви думаєте? Я приїжджаю на цей конгрес. І мені кажуть, реєстрація для українців безкоштовна. Я така, клас. І відповідно я просто оббивала цю стійку реєстрації, хто там допомагає з нею. Кажу, верніть мені гроші. І їх повернули. Що ви думаєте? Їх повернули. Ці 300 євро повернули назад. Тобто, давай я далі. So he traveled to Milano, and then at the Congress she just came to the registration desk, and they say registration is free for Ukrainians, and she was like, okay, please refund me my money, my 300 euros, and they actually refunded it, so it's possible too. Але наступний слайд. Якщо може бути варіант, що ви отримали цей грант, цю спонсорську програму, тобто коли ви подали, і відповідно вам дали грант. Грант дають, оплачують фактично 300 євро, вам дають на руки і оплачують безкоштовну участь. Якщо зрівняти, то я отримала майже те саме, тому що участь в мене безкоштовна і 300 євро мені повернули. Але потрібно розуміти ще такий момент. 300 євро для Мілану, столиці моди, в Італії, це дуже мало. Повірте, 300 євро пішло лише на дорогу. Тобто, щоб доїхати туди, назад. 540 євро за житло і ще їсти, харчуватися, ще щось додому купити, привези сувенір, а як це так, ти була в Мілані, нічого не привезеш. Повірте, у вас теж таке буде, якщо ви поїдете, тому ви маєте бути готовим, що вам треба мати з собою плюс-мінус, тобто 1000 євро, або подаватися на спонсорську програму, яка дає 1000 євро. Тому що можна подаватися програму, яка на ці гранди, яка дає 300 євро. І це мало, тому що навіть якщо ви його отримаєте, ви просто компенсуєте собі якусь частину своєї подорожі. Чи це буде там, приміром, готель, чи це буде харчування, чи це буде дорога. Але є гранти набагато більші. Їх, звичайно, отримати і складніше, але це реально, тому що є люди, які їх отримують. Значить, чому ми не можемо? Ми ж теж люди. So there is like a basic grant program which gives you around 300 euros for your travel and plus the same amount for you just attending the congress. But then again, if we are talking about Milano, it's very expensive. It's like
great city, the center of mode, the capital of northern Italy, and like you have to spend just 1,000 euros on your stay here. Renting a room in a hotel, just eating some basic food. We are not even talking about some traditional Italian culinary. So you may, of course, join this fellowship program, and there are also some kind of bigger grants which may give you not hundreds but thousands of euros or dollars. But it is even more difficult to get one. Not necessarily. Відповідно, якщо ви все ж таки потрапили на цей конгрес, пройшли ці декілька кругів ада, скажімо так, тому що це не так легко, здається. Навіть були проблеми знайти готель, тому що ти не будеш жити в 5-зірковому готелі, коли ти студент 5-го курсу, повірте, і ти не отримав грант щодо цього. Тому що я жила, наприклад, в хостелі в 6-місній жіночій кімнаті. Найдешевше, що можна було знайти. Просто. І насправді дешеве житло знайти в Мілані дуже складно. І це також є проблемою, але потрібно, якщо ви хочете мати досвід і вложувати в себе, потрібно бути готовим до труднощів. It's important to have some excess money because, for example, in Milano there is an apartment problem, and Maria, she couldn't even find some kind of cheap hostel, and she lived in a 6-women room during all the time of her stay, and of course you can't afford as a student some expensive 5 stars hotels, so you may actually need a grant so they just cover some of your expenses. І відповідно, якщо ж ви все-таки дісталися туди, на цей конгрес, що ж на ньому робити? Що ви можете взагалі робити? Наступне слово. Перше, якщо ви не вмієте спілкуватися з людьми, вона закладається на тому, щоб ти поспілкувався, знайшов собі однодумців, можливо, якісь пропозиції цікаві і так далі. So if you want to get some kind of experience, you will anyway find possibilities to join people at the Congress, and the first thing you need to know is that communication is everything. If you can't communicate, can't come up to people and start talking about different things, you have nothing to do there. And if you are communicable, if you love to talk to people, you love to share your opinions, you'll be successful here. And it's all about co-working during the Congress. Приміром, на цьому фото ви бачите абсолютно різних людей з різних країн. Повірте, ця дівчина, вона з Об'єднаного Королівства, з Австралії, з Австрії, Франція, Київ. Я знайшла людину з Києва, це було просто вау, такий йдеш, і твоя рідна мова, ти думаєш, що? Такий вау. Також з Болгарії, Італія, Іспанія, також Іспанія. Тому це дуже максимально різні люди, вони доволі цікаві, тому що, повірте, знайти про що поговорити з людиною, яка теж приїхала на конгрес з іншої країни і пройшла це саме те, що й ти фактично, ну особливо, якщо це молодша людина. Це дуже круто, тому що, приміром, ця дівчинка, вона з Німеччини, 5-й курс, так само, як і я студентка, я така вау, клас, і просто говориш, а яка твоя робота, про що ти писав, а як досліджував? І повірте, теми для розмови, вони знайдуться самі по собі, тому що люди всі цікаві. Потрібно просто з ними знайти спільну мову. So there are just different kinds of people from different countries. For example, Australia, the United Kingdom,
Germany. And Maria also met someone from Kiev, and she was like, what? Ukrainian language here in Milano also? So it's all about communicating, and when you meet with these people, when you start talking, you will eventually anyway have some related topics that you can speak about with them. Також на конгресі ви можете відвідувати, ну, скажімо так, конгрес складає, цього року конгрес складався з 3-поверхового здання. Це велика будівля була. 3 поверхи довжиною близько більше ніж півкілометра. І на першому поверсі розташовувалися фармкомпанії, які тільки жаждали твоєї уваги. Ти приходиш, там була безкоштовна кава, ще якісь булочки, а ти голодний, ти не хочеш платити за капучино євро 60. Можна там купити безкоштовно. І відповідно на цих фармкомпаніях вони тебе заохочують, щоб ти звернув на них увагу, тому що це їхня самореклама. Вони продають різні ліки, вони рекламують свої спірометри, свої бронхоскопи. Не повірите, але за цей період я навчилася робити бронхоскопію. За 5 днів. Тому що ти приходиш просто до одної частини, до другої частини, такі, вау, а це бронхоскоп, а можна попробувати? Він такий, да, звісно, да. І ти просто робиш бронхоскопію, тобі пояснюють, як цим апаратом робити, як цим робити, а що краще. І потім тебе питають, а ви займаєтесь бронхоскопією? Ти така, да, я студент. So let's talk about basic information about where this congress was held. It was a three-floor building, 0.5 kilometers long. The first floor was fully devoted to pharmacological companies, and it was some kind of their self-advertisement. They put all their efforts to bring attention to them. And Називалась, приміром, аудиторія голуба, жовта, зелена, абсолютно різні. В цих аудиторіях можуть проходити лекції. Лекції по новим тематикам, тобто дуже цікаві, про хоз, власне, якщо це респіраторний конгрес, відповідно, лекції про пульмонологію, відповідно, виступають різні спеціалісти, різні професора, доволі деякі цікаві, той Нобелівські лауреати, такі думаєш, о, класний дядько, прийшов подивитися, послухай, але якщо ви думаєте, що вони, правда, англійською мовою, якщо ви думаєте, що в мене англійська мова дуже хороша, ні, це неправда. Тому, власне, Для цього в нас є перекладач. Якщо ви маєте поганий рівень англійської, або, власне, в мене був підтверджений B1, це не повод не їхати туди. Тому що там ви зможете підкачати, тобто набагато класніше прокачати свої навички, тому що це англомовне середовище. Це дуже круто. І, по-друге, ви не можете на цих лекціях, таких там покази, там табаку, там дітей, ви можете зрозуміти суть. Був такий випадок, я пішла зі своєю знайомою з Бельгії на лекцію по хозлу. Я кажу, це так-то лікується. А вона, ні, останнє слово все міняє. Я така, клас. Але просто це дуже хороша стимуляція, щоб її вчити. Повірте. І якщо ви її, думаєте, що ви знаєте погано, треба їхати. Тому що потрібно пробувати. Завжди виграє лише той, хто пробує. So, as I've told you already, the first floor was devoted fully to pharmacological advertisement and free coffee. And the second one is all about different auditories. And they are marked usually by number or by their color. And in Milano they were marked like green, red, etc. And there are a lot of places where you can see different posters and different people who represent their scientific work. Also, there are some lecture rooms where you can listen to different speakers.
But as you already know, Maria is not that very good in English, that's why you have me here. And it was alright for her to speak with almost all the residents anyway, and she still listened to some of the lectures, for example, the lecture about chronic obstructive pneumonia disease. And if you want to improve your English skills, if you want to improve your communication skills, etc., you may need to come there and eventually start talking with people. І третій поверх. На третьому поверсі проводилися різні курси. І не повірте, дуже круто, що такі заходи організовуються, тому що там, власне, практична частина. Ви приходите туди, і є, звичайно, безкоштовні курси, а є, за які треба заплатити. Але повірте, вам безкоштовних курсів по самому вистачить, тому що в певний час відбувається багато подій. За 1 годину там в тій залі то, в тій залі то, в тій залі то, і ви просто розриваєтеся, що тобі цікавіше, ти тільки туди йдеш. Тому що от моя колега, вона отримала грант, вона отримала доступ до одного безкоштовного курсу, який є платним. Я туди не змогла пройти, тому що туди треба заплатити. Я така, ну ладно, я піду далі. Але я попала на педіатричний курс, в якому також вчили, як робити огляди різні. І це було настільки цікаво, тому що безкоштовну інформацію вони подають доволі якісно. І ти там знайомишся, говориш з професором, ти не відчуваєш такий, знаєш, я професор. Ось. А це максимально така комфортна обстановка, він як будто той самий студент. І ти з ним говориш, а ти з України такий, да, вау, а розкажи, а що там? Насправді людям дуже цікаво про тебе дізнатися більше, і це дуже круто. So the third floor is devoted to practical study, and some of the courses they are free, but some of them you need to pay for. And it's very cool actually that you have the ability both to listen to some lectures and also to improve your practical skills. For example, Maria's colleague was granted one course for the congress duration, and it was pretty interesting for her to join in and study practical skills with the other people. Also, she herself joined another course in pediatrics. It was held by a professor, and the most important thing is that you are on the equal level with the people that are your supervisors there, and they're not like professor level and your student level. You're equals, and they may actually be interested in where are you from, what are your experience in the past, something like that. So it's very important that you can very easily communicate and land in the atmosphere which is relaxed. Також, коли ви везете свій постер, тобто свою наукову роботу, ви оформили як от такі постери, тому що є два види доповіді. Є постер сешн і є дискашн сешн. Тобто дискашн – це коли ви стоїте за трибуну і виступаєте. А постер сесія – це коли стоять такі пару рядів. Нема, можна попередньо покажу просто. Ще. А на назад. Бачите, ось такі от ряди? Це ряд 17, і тут стоять такі от доски, на які ви вішаєте оці постери. І у вас є певний час, певний день, і певні години, коли ви мусите бути біля цього постера, іначе вам не зарахують доповідь і вас відправлять в банк. Якщо вашої доповіді там не буде в той час, коли вони назначили вам, то відповідно ви отримаєте бан. І я презентувала ось в такому варіанті, тобто ти повісив свій постер, стоїш біля нього, і в цей час до тебе підходять всі, кому не лінь.
Просто всі. Вони задають кучу питань. Якщо ти думаєш, що тобі твоя робота, може бути не, скажуть, така середня, не сильно цікава, то ні. Прийде, я не знаю, просто маси, вони будуть так допитуватися, і ти думаєш, що реально інтересно. Але це дійсно так було. Тому Two kinds of activities you need to perform there. The first one is about you presenting your your abstracts by speaking to an audience and retelling your theses. And the second one is about placing a poster in a certain area on the second floor, and on the specific hour, in a specific place, you need to actually be there, because the administration, they'll check if you are here, and if you are present, they will probably ask you some questions. But it's very important that they will also verify that, and all kinds of people, they just come to you and start asking you random questions. And you are like, is my topic really that interesting? Because Maria couldn't believe that her topic about mobile apps is very appealing to large groups of people. But still a lot of people came to her, and she had to share the information about the project with them. також, коли ви стоїте біля цього постера, до вас підходять, задають питання. Є такі люди, які підходять, і якщо їхня робота, твоя робота їм цікава, вони тобі можуть запропонувати різні, тобто просування її. Приміром, мені запропонували публікацію в журналі, яка коштує $800. Безкоштовну публікацію. Тобто підходять і кажуть, от, якщо ти хочеш, якщо тобі цікаво, от моя візитка, напиши, ми готові публікувати вас безкоштовно. Це дуже круті пропозиції, тому що треба вміти говорити з людьми. Далі до мене підійшов також один чоловік, скажімо так, називаємо його так, і він запропонував мені поїхати на конференцію у Варшаву, дав свою візитку і сказав, зв'яжіться зі мною, ми вам оплатимо готель, харчування, проживання, доїзд, все, бо ви тільки приїхали, тому що ваша робота відповідає тематиці цієї конференції, яка буде у Варшаві. As well as different people may approach you, some of them will actually be able to promote your research topic if they're interested in it. So, for example, one man came to Maria when she was near her birthday and offered her a publication in a scientific magazine that would cost $800, but he proposed that he could do that for free. And another man came to her and said that it would be cool if she also joined a congress in Poland, in Warsaw. And she of course accepted it, and so while you are at the congress, you may get more like benefits for your scientific work in the future. Але ви знаєте, що я переносила лекцію, тому що я хотіла поїхати на ту конференцію, на яку запросили, тому що вона якраз припадала на ті дати, коли потрібно було їхати, але я не поїхала. Поясню чому. Пропозиція, тобто були певні умови. Варто відноситися до будь-яких пропозицій все-таки критично, навіть якщо вони кажуться вам дуже заманчивими, тому що сталася така от штука. Мені сказали, що ми оплатимо вам харчування, проживання, тобто в готелі, участь безкоштовно в всій конференції. І відповідно я кажу, я поїду, якщо ви оплатите мені ще й дорогу. Тобто туди, в Варшаву і назад. Вони такі, да, хорошо, ми вам оплатимо, тільки приїдьте.
в день, коли мені вже треба їхати, якби він переправляє мене до якоїсь Кароліни і каже, вона вам все організує. Я така, окей, Кароліна не дзвонить, а мені вже в цей день треба виїжджати. Тобто по правилу, щоб я взагалі встигла на цю конференцію. І ця Кароліна дзвонить о 2 годині дня, коли в 4 години в мене вже має відправлятися автобус. І каже, ні, вибачте, ми платимо вам тільки готель, харчування і участь, а за доїзд ви мусите платити самі, тому що ну це ж таки студент, типу, ну це так, і щось вона так невнятно пояснила мені, кажу, ну, у нас були умови, про які ми обговорили на початку. Станіслав на них погодився. Ви чомусь даєте щось мені в останній момент, якісь непонятні якісь відмазки, типу, що я маю їхати ще за свої кошти. І я ще поговорила зі своїм науковим керівником, і він такий каже, якщо в тебе проблеми ще тут в Україні, то що буде, якщо ти заїдеш на цю конференцію, і вони скажуть, а плати за готель? Ой, вибачте, ну заплатіть ще за участь в цій конференції і на цьому крапка. Тому, якщо ви отримаєте пропозиції, доволі важливо відноситися до них критично, тому що може бути різне. Повірте, їх ще буде у вас багато. Though Maria accepted an invitation to Warsaw, as you know, our lecture was delayed by 1 week because she wanted to go there, but in the end she couldn't do that. And why is that? Once you accept something and once you plan something, you have to think this one through, or probably you will have to rethink it later or think twice, because, for example, they said that you may come and will pay for everything, but Maria said that you need also to pay for my travel to Warsaw. But a few days prior to her travel, they phoned her and say that we can't pay for your travel, and she couldn't even message them for like 1 week before the Congress. And once again, it is very important to have a good supervisor, because she asked him if she really needs to go there anyway, and he said that if you are already experiencing problems in Ukraine, what will happen if you are in Warsaw? There can be lots of issues. When you accept something, you really need to be sure that nothing will go wrong with your travel, with your stay during the Congress, with the Congress itself, and your travel back home. І що ви думаєте, от коли ви вже відвідали цей конгрес, приїжджаєте додому і думаєте, вау, як круто зараз буде, да, тебе вітають два листка НБ, які кажуть, відпрацьовуй. Це така реальність, тому що ніхто не закриває вам просто так, якщо ти поїхав на конгрес. Ніхто не скаже, мені пропонували йти до декана міжнародної діяльності і казати, от я їду, закрийте мені все автоматом. Я не пішла, можливо, воно б спрацювало, можливо б ні, я не знаю, тому що не перевірила, але викладачі кажуть, ні, ти прогуляла, ти мусиш відпрацьовувати. Тому будьте готові до 2 листків НБ. So once you get back to Ukraine, you're like awaiting something, some applause, something like, wow, you're so cool scientist, we appreciate your efforts, we really like that you strive for something more, but in the end all you get are these pages, and these are the pages you need to use to even have the ability to retell the material to your teachers about the lectures you couldn't visit during your stay in Warsaw, for example.
or Milano. So you'll need to just double your efforts and learn twice quick than the other students. And Maria tried to solve something about this, and she was told that the international faculty, probably the dean of the international faculty, can do something about it. But in the end, she chose not to act on it, and still she was able to make everything clear, and some of the people back in our university, they were a little bit more enthusiastic and more empathic towards her, and some were not. So. Що, дякую. І що ж, як без підсумки я хотіла трошки більше поговорити, але так як вже пізно, то будемо вкорочувати. Перше, що хочу сказати, ви прослухали зараз лекцію, але це буде ніщо, якщо ви вийдете, прослухали, окей, виложите сторіс і все. Потрібно починати робити. Потрібно починати робити, я повторю ще навіть це 10 разів, тому що якщо ви не спробуєте, окей, я можу теж 10 разів послухати, як там їздити на конференції в Канаду чи ще щось там, але якщо я не почну цього робити, в цьому немає сенсу, тому робіть, тому пробуйте. Якщо у вас є якісь ідеї, можливо, вам потрібно щось підказати, ви можете звернутися до мене. Тобто я відкрита, я готова поділитися досвідом, до кого можна підійти, звернутися, тому, будь ласка, якщо хочете писати якусь спільну наукову роботу зі мною, то я теж за. Тому, welcome. So this lecture is not about getting some information about grants, about how to visit the congress. It's also about practical use of what you've learned here, and you need to act on it. You need to understand that you maybe have some bright ideas that you need to share, or that you have some scientific working plan already, and if you want any help, you can come, for example, to Maria. He will share her experience with you, and even if you want to write a scientific research with her, she's open. І цього інстаграм-аккаунт, якщо хочете, теж підписуйтеся, я там теж Хто що не встиг. хто що не встиг. Я буду розказувати більше про конгрес, показувати більше відео, тому що в форматі презентації це зробити тяжче показати, але це буде згодом, тому буду рада вашим підпискам. Це ще не все. Мене мої друзі попросили зробити рекламу конференції, яка буде завтра. В суботу. Доєднатися можна по цьому QR-коду, це QR-код на реєстрацію саме онлайн. Доволі непогана конференція про мотивацію, про те, про як досягти, і про також чийся шлях в медицині, який виявився успішним саме цих людей. Я їх всіх не знаю, тому якщо ви хочете, доєднуйтеся, подивіться за це. Я думаю, можливо, хтось вже бачив, хтось в курсі, і це доволі також непогана можливість. Післязавтра також під'єднаюся онлайн. Тому що не виходить офлайн проїхати. So this is a QR code for a lecture about motivation, about how to achieve something, In medicine. about self-management. And if you're interested in that, you can join it. It will be held on Saturday, on this Saturday, as I understand. And if you're interested, you can just scan this QR code and it will open the link. Дякую за увагу. Thank you for attention. Thank you for your time. Фото робимо? Переключайте.
Якщо у вас є якісь запитання, можете їх задати. Якщо все-таки дуже пізно, можете задати їх в інстаграмі. Або, ну, можливо, хтось має запитання. If you have any question, you can just ask them. You will ask me, and I'll translate them to Maria. Є. Also, you may write her In DMs. private yes, Private direct message message, her in Instagram or Instagram Telegram. because it's too late now, and a lot of people probably want to go to sleep now or to rethink their information that they. First of all, me. Ну що ж, дякую за увагу. Надіюсь, вам було цікаво. Thank you for attention. Thank you so much. Скажи, за фотку зробимо. І ще давайте зробимо спільну фоточку. Please. A group photo with all of us. Не знаю. Все ваше. Да. उसमें कौन सी एज में कौन सी एज करना क्या वो सब की सर्जरी वगैरह कर रही है ताकि लगा रही है वो भी प्रॉपर अगर हमारी एज में Окей, я вимикаю його. Да. Да. Ну, забираю. Можна просто. Можна і так. Вставайте. Хто чуть-чуть вище назад, хто чуть вище вперед. Guys, please group photo who are taller goes to the first line, who are smaller to the second line. Я можу теж сфоткати? Closer, all to feel in this. Yeah. Давайте to the right, ні, to the left. To the left, please. To the left. Okay. More closer to each other. Why you so back? I cannot see. Хто низький, давайте наперед. Come forward. Все, чиз. Shawarma, скажи. І відосик. Щас. А на рах це я так буду робити зараз. А Саша сюди, Саша, іди сюди. Саша, йди до нас. Анурак, Саша. А чому ви не? Come on. No. come on will be here out of frame definitely out of frame definitely out of frame No, it's video. Please come to speaking club. Ще фото. Again? Надо. Oh, sorry. they're not coming they'll be here Все, дякую всім за увагу. Maria. Міша, привіт. А куди нам зносити це все? Добре, дякую. Translation is right. Марія. Так. No, I'm understand. Окей. Міша, зараз. Окей. А в мене записується, ми не змогли записати. Записувалось, бо воно почала бувати презентацію. А на Ютубі, по ідеї, все одно залишиться. Я не знаю. По ссылці. Вінниця,
It's amazing. We are making in the community everywhere. Table. Ти молодець. Table. Very good. Move table. Translator very good. Very good. I tried my best. Everything was okay. What do you think? Very nice. Amazing lecture and amazing presentation. And thank you so much for your cooperation in translating everything. You're really nice. It was really hard because we like discussed that she says like 2 sentences, not very He complicated. said 6 sentences, like 3 times more. Oh, nice. It's very good show. Tourist visa? Are they giving? China? You went to China? Oh my god. Like, those are nice people.